В Ужгородському ЦНАПі людно. Тут видають довідки переселенцям, що засвідчують статус ВПО, тобто внутрішньо переміщеної особи, та обслуговують тутешніх з надання різних видів державних допомог. Стати на облік вже годину майже. Для того, щоб отримати якісь пільги там чи допомогу. Я дивлюся, що в мене електронна черга 8 на 9:40. А тут якось незрозуміло, ось 32, 22. Напевне, збій дає електронна система. Десь півгодини, я на свій час назначений прийшла, але вже ось хвилин 15 зайвих сижу. З 1 квітня 2022 року в ЦНАПі стартував прийом внутрішньо переміщених осіб. Нагадаємо, досі з переселенцями працювали лише в управлінні соцзахисту населення. Надавати довідочки внутрішньо переміщеним особам, а також приймати заяву на допомогу по виплату по адресну допомогу. Всіх осіб громадян за попереднім записом приймаємо в центрі надання адміністративних послуг. Графік роботи ЦНАПу розширили. Працюють щодня, навіть у суботу і неділю, аби надати послуги усім охочим. Багатодітних мам, осіб похилого віку чи за станом здоров'я обслуговують без черги.